На початку серпня ми вже розповідали, як на Рахівщині камери спостереження зафіксували вантажівку, заповнену доверха непромаркованою деревиною хвойних порід. 23 липня о 4-й годині ранку машина, завантажена смерекою, перетнула пропускний пункт дільниці Великобичківського лісомисливського господарства номер 2 на околиці Кобилецької поляни. Таку картину побачив системний адміністратор лісгоспу, зафіксовано камерами відеоспостереження, кадри яких і зараз ви бачите на екрані. Нашими працівниками було допущено нелегальний вивіз деревини з лісфонду. Тобто було вивезено близько 22 кубометрів пиловника смереки орієнтовною вартістю близько 26 тисяч гривень. Оперативно тоді знайшли і вантажівку, і горе-водія лісовоза, який зізнався у скоєному і розповів, на кого працював. Казали, що буде ліс, що типу його перевезти. Добре, кажу, ну я подумаю, то ну і як вам казати, через пару день я согласив. Деревина була напарована, все як має бути. 1000 гривень казали, що дадуть. І солярку плюс ще. Ну, розходи. Звіз долу поляну Кобилецьку. Я не знаю, скільки кубу було. Приблизно, я думаю, що там було десь 21-22 потолок. Ну, може, і було й майбутше, але все так на око, так приблизно. За фактом нелегального вивезення деревини з лісфонду розпочали службове розслідування, а працівниці, що покинула КПП, висловили недовіру і звільнили її. Вартова пропускного пункту залишила місце роботи, не повідомила про це керівництво, а на заміну їй прийшов батько, який, до слова, ніколи не був працівником лісгоспу. На 5 число було призначено засідання профспілкового комітету по питанню вирішення звільнення в зв'язку з втратою довіри пані Грічак Ярослави. Із 12 членів профспілкового комітету з'явилися на засідання профспілкового комітету 9 членів профспілкового комітету. Всі члени 9 присутніх були за надання згоди на звільнення вартової КПП номер 2 Грічак Ярослави. За кілька днів жінка написала скаргу в обласне управління державної праці за порушення норм трудового законодавства. І що цікаво, не за незаконне звільнення, а через невиплату заробітної плати за відроблені години позаурочно. Після цього у Великобичківський лісгосп нагрянула позапланова перевірка з приводу додержання норм трудового законодавства. За словами директора лісгоспу Юрія Сойми, інспектор мав направлення на перевірку із 6 по 12 вересня, але прийшов в останній день і після обіду. До завершення робочого дня увесь обсяг матеріалів інспектор опрацювати не встиг, а у висновку зафіксував, що йому не надали документів для перевірки і оштрафував за це підприємство. Наші працівники надали йому обсяг матеріалів, які він успів опрацювати, а інші за 2 години до кінця роботи людина, скільки могла, стільки опрацювала. Ну, він прийшов сюди на слідуючий тиждень, тобто то була п'ятниця, він слідуючого тижня прийшов і склав акт, що йому відмовили я його не допустив на перевірку і склав на мене адміністративний штраф у 1380 гривень. Згодом на сайті інтернет-видання «Трибуна» опублікували інформацію про те, що, цитую, через звернення до управління Держпраці, директор установи жорстоко відреагував і під надуманим приводом намагався незаконно звільнити громадянку Гріджак із роботи, не дивлячись на те, що вона знаходиться на лікарняному. Це нам телефоном підтвердила і сама звільнена. Та що ви можете прокоментувати з приводу вашого звільнення із Великобичківського держлісгоспу? Як? Ну, вас же звільнили. Ви кажете, що вас звільнили незаконно. Незаконно. А чому незаконно? А на лікарняному законно звільняти. 30 серпня я пішла на лікарняний, а мене звільнили 8 серпня. Лікарняний закритий 10 вересня. Хоча, за словами працівників лісгоспу, із лікарняним вийшла нестиковка. Та людина, яка в той же день звільняється, вона цілий день знаходиться в території лісгоспу, вона підписує обхідні листи і так далі, оформлює документи. І через 2-3 дні приносить лікарняний, що вона тоді на лікарняному, то слухайте, тут же настає питання, то нині хоч кому можна дати лікарняний заднім числом. У лікарняному листі зафіксовано невиробнича травма. Це теж виходить порушення, яке наша комісія буде фіксувати. Якщо в неї була невиробнича травма, і вона вважає себе на робочому місці, то вона обов'язково мала повідомити своє керівництво, відповідний мав бути складений акт, тому що так пише законодавство.
Директор лісгоспу каже, дані, опубліковані в інтернет-виданні та зафіксовані у висновку управління Держпраці, недостовірні, а судитися з ними за це фізично не мають часу через тотальні перевірки. Інспекції із різних державних служб тут, за словами Юрія Сойми, чи не щотижня, а на підприємстві не мають часу займатися основною діяльністю, спрямованою на збереження і відновлення лісомисливської галузі. Далі пряма мова. Приїхали працівники УБЕЗа обласного, приїхали працівники УБЕЗа Київського, працівники міжрайонного стячива УБЕЗа, всіх їх 12 чоловік. Працівники екологічної інспекції, з ними були залучені, працівники обласного управління були залучені, ну і наші працівники. За день до того ми отримали запити із прокуратури, із УБЕЗа про надання величезного обсягу інформації. Ви знаєте, хто конкретно за всім цим стоїть? Так. Яка впливова особа? Прізвище називати я не буду. Хто заінтересований в тому? Зрозуміло було з самого початку, тому що людина, яка очолювала у свій час цей лісгосп, вона і сьогодні себе уявляє тут, що вона має його очолювати. Щодо правоохоронців, то, за словами керівництва лісгоспу, співпраці нема. Замість того, аби розглядати численні справи за незаконні рубки, що передає поліція і лісгосп, вони шукають нові порушення. У зв'язку з тим, що ми цього року 9 справ передали в міліції, вони не мають ніякого просування. Я думаю, що так само і ця справа, вона вже похоронена. Просто чекають час, щоб за нього забули до Нового року, а там це почне слідуючий календарний рік. Почнеться інший відлік і реєстрація справ, і за це забудуть, як за інші справи. У свою чергу правоохоронці кажуть, попс уваги правопорушення не залишають, якщо вони мають протиправні дії. Кожне повідомлення, яке надходить до працівників поліції, воно є зафіксоване. Якщо воно містить певні ознаки якогось протиправного діяння, тобто чи це є злочин, це адміністративне порушення, то в будь-якому випадку проводиться перевірка або ж вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але якщо тільки за умови, якщо це повідомлення містить ознаки якогось протиправного діяння. Щодо останнього гучного незаконного вивезення колод смереки, то цю справу розглядають досить довго. Та проблема не тільки у тому, що винних не притягнули до відповідальності, а й в тому, що на деревину ще 2 місяці тому наклали арешт і вона втрачає свою цінність. Якщо початкова вартість одного із найдорожчих у розцінках лісгоспу дерева була 26 тисяч гривень, то за 2 місяці воно буде коштувати у 5 разів менше, як тих сировина чи навіть дрова, приблизно 5 тисяч гривень. Ліс дуже швидко псується, до того ж тут вже завівся короїд. Це величезні втрати. Втрати як для держави, так і для нашого підприємства. Хочу сказати, що так як ми не у праві розслідувати такі справи, ми змушені передавати їх в органи внутрішніх справ, то органи внутрішніх справ зовсім не вирішують ці питання. Якщо по даному факту, де водій сказав чітко фамілію, хто його замовляв, чітко сказав, скільки грошей давав, чітко сказав, де ту лісопродукцію вигрузив, чия та територія, то органам внутрішніх справ це на даний час не цікаво. Цікаво чи ні, ми вирішили поцікавитися безпосередньо у правоохоронців. Зараз ми маємо таку ситуацію, що це є необхідним для того, щоб провести належним чином досудове розслідування. Це є такою вимогою, таке є рішення слідчого, яке є підтверджене ухвалою суду, тобто накладений арешт на цю деревину. Наразі кримінальне провадження вже йде до завершення, тобто з дня на день повинна бути оголошена підозра, після чого справа з обвинувальним актом буде направлена до суду. Це, можливо, буде ще до кінця цього тижня. Тож працівники лісгоспу сподіваються, що із розслідуванням поліціянти затягувати не будуть, винних покарають, а громадськість об'єктивно оцінюватиме інформацію.